В'ячеслав – військовослужбовець, чоловік родом з міста Дніпро. У цивільному житті працював машиністом екструдера. Та життя внесло свої корективи, тож нині чоловік у військовій формі. З 22-го року просто вже мене рвало, жінка тримала, мати тримала. В першу чергу дитина, мабуть, більше синок. То як-то ще те саме. А вже тут я зрозумів, ну все, праці такої, яку я люблю. Да, там було важко, але там, як професіонал, ти вже там себе відчував, як свої. І, да, і сказав їй, що до першої повістки. Пан В'ячеслав зробив усе, аби отримати повістку та згодом пройти навчання. Каже, тоді його єдиним бажанням було стати на захист держави. Так чоловік і потрапив до 71-ї бригади. Спочатку так зрадів, думаю, єгері якісь десь у лісі будемо там захищати краснокнижних тварин там від браконьєрів. А казалося, що 71-ша – це така найбільш бойова бригада. Майже приймала участь у усіх гарячих точках, які були з 22-го року. І ну, не секунди не пожалкував, що туди потрапив. По-перше, навчання у нас були тиждень. Під час служби військовослужбовець побував на найгарячіших напрямках. Одним із них був Харківський. Ми тільки приїхали, зразу нас обсипали градами. І тут я зрозумів, що все це, що там було навчання, навіть у бойовій бригаді, це все були навчання, а це все вже зовсім по-іншому. От коли перший град упав між мною і побратимом, і не зірвався, втикнувся у землю. От тут вже у тебе повністю розуміння, де ти. Сава пригадує своє перше бойове завдання. Перше завдання у нас було в перший же день, як ми приїхали. Сказали, типу, готуватися на вечір, на вихід. Ми приїхали в місто, і я був вражений. Вперше в житті, ну, воно все, що ти бачиш по телебаченню, у новинах, це ти можеш переживати, психувати, там, допомагати, донатити. Але коли ти, ну, коли ти чуєш десант з земля і ти спригуєш, а вокруг тебе просто, ну, я не можу цього, це не... Не передати. У кожну групу ставлять там двох або одну людину, та, у якої вже є досвід. І ця людина, ну, дуже їй також вдячний. Кит, привіт тобі. Він нас поляжив, ну, типу, всім на землю. Всім там раз за, ну, типу. І ми дійшли до точки, де повинні були. Ну і так пройшло перше завдання, потім друге, третє. Найбільше на війні цінував моменти з побратимами. Захист держави чоловік вважає своїм обов'язком. Коли ти приїжджаєш, ти як в якомусь фільмі, бронеклас, всі там до тебе. Ну це така примета, всі підбігають, якщо навіть всі сплять, всі простуться. Там хлопці, стол, тому що ти не їв, не пив, особливо вода. Оця пісня за тераконами, там кожне слово, от кожне слово, воно мабуть написано кров'ю і всіми ці емоціями. Задача їхньої бригади полягала в обороні міста. Чоловік каже, що панікувати чи бути розгубленим не було часу. Війна вимагає швидких рішень. Важко було перебувати в нелюдських умовах. Він же ж на отстрімі бачив все і каже нам там, ну, наприклад, вони в сусідньому підвалі, прямо тільки що залізли. Ну і як ти не вилезеш і не накидаєш туди гранат? Ну, це ж не святе діло, що вони тут рядом. А так взагалі, да, це ж міські бої, дуже щільно друг до друга. Може бути так, що він в цьому під'їзді, ми в цьому. Так, ну, близько. Да, отак ми з ними близько було. Дуже часто. Сава з болем у серці пригадує, як окупанти нищили українські міста. Особливо тільки ніч, і вони можуть отак от виставити, ну, 10 машин зразу. І так от гради, просто всю вулицю, отак от, яка із будівлі, просто градами палять, спалювали, ну, спалили місто за місяць. Чоловік розповідає, виконував бойові завдання з холодним розумом та спокоєм. Коли з'являється адреналін, в тебе починає перебарщувати, з'являється такий ефект Рембо. Тобто тобі, ну,
пропадає, ну, пропадає страх. І ти вже не боїшся, що воно летить. Ти вже такий, ти вже взяв кулемет, отак стоячи, ти взяв гранатомет і чуть ли не так от уже посеред площі. Ну таке відчуття. Це як я можу ще його передати. Та якраз під час виконання одного з бойових завдань військовослужбовець втратив верхню кінцівку. Каже, ці відчуття неможливо ні описати, ні забути. Скоріш за все, птічка побачила, у який підвал я пригнув. А у підвалі ми собі якби поробили СП-шки, ну, або секрети їх ще називають. І щоб ми бачили усі чотири сторони вокруг себе, ми в кирпичах ми їх потрошку викопали. Ми їх не вибили, а отак от. Виймали. Да, один за отак от їх вичисали і повиймали. У нас були, ну, такі фіконці. Виходить, цією рукою я от курив, а цією от тримав автомат. Він у мене був якби, ну, якби внизу отак. І прилетіло, ну, я так розумію, що це, мабуть, СПГ, тому що він так чітко прям положив, ну, от прям на порог, типу, як би наискось. Ну, як міна така. Тому що от вона іменно руку, ну, це відчуття я, коли воно потрапило, я одразу так от схватив руку. Увесь час чоловік обходився без знеболюючих та каже, найголовніше, що вдалося дотриматися всіх санітарних вимог та не занести інфекцію. Всі заходи якби були, ну, і хлопці швидко мені оперативно наклали турнікети, ну, тільки вище. Потім вийшли на нашого дока, він ото каже, блін, а пустіть йому типу, нижче, тому що він залишився без всієї руки. І от коли він мені нижче опустив, це такий кайф, ну, коли попускає турнікет, це ти просто, ти так, фу. Я вже зрозумів, що ампутація буде 100%, тому що не доходить, ну, я не доходять, не кров, тільки кров на пол тече. Та навіть попри таке важке поранення, військовослужбовець не залишив бойову позицію. Ти не можеш покинути позицію, поки не прийде зміна. Ти повинен тримати її. А ця річ вийшла так, що я що з цими хлопцями, я їх заводив. Я думаю, що вони би справились би і вийшли. Наразі чоловік проходить лікування. Радіє, що може провести час з дружиною та сином. В'ячеслав – справжній патріот України. Чоловік знає, Україна святкуватиме перемогу. Адже там залишилися його побратими, які заради миру в батьківщині готові надалі ризикувати своїм життям. Бо ж справжні захисники України.